На Рівненщині чергова сутичка між поліцією та нелегальними копачами бурштину старателів заскочили на гарячому. Коли правоохоронці спробували забрати в них мотопомпу, ті почали чинити опір. Понад півсотні чоловіків заступили дорогу поліцейським, які транспортували вилучене обладнання. Двоє правоохоронців отримали забої. Їхні автівки потрущили. Одного з учасників інциденту затримали і доправили у райвідділок. Відкрито два провадження за опір поліцейським із, із завдавання тілесних ушкоджень.